У Хмельницькому учасники акції «Поверніть героїв додому» записали звернення до польського народу. На Хмельниччині оголосили про формування додаткових силових підрозділів. Приміряти автентичне українське вбрання та зробити світлину на згадку. Як стати учасником проєкту «Краса української хустки». Учасники акції «Поверніть героїв додому», що відбувається щоп'ятниці, проходять з прапорами та гаслами по вулиці Проскурівській. Сьогодні організатори акції підготували звернення до польського народу, аби привернути увагу до військовополонених. Ми сьогодні – спільнота родин військовополонених, громадських активістів, волонтерів, небайдужих українців, хмельничан і не тільки хмельничан, але й тих людей, яких війна заставила покинути свої домівки і знайшли вони прихисток тут, у Хмельницькому. Звертаємося до міжнародної спільноти, звертаємося до нашого дружнього польського народу. Ми, родини військовополонених, майже 9 місяців не знаємо нічого абсолютно про своїх рідних, які знаходяться в полоні у злого і підступного ворога. Ми знаємо лише те, що вони знаходяться без медичної належної допомоги, без належного харчування, без належного відношення. We've been waiting for our relatives almost 9 months. Ми очікуємо своїх рідних майже 9 місяців. Я не бачила свого чоловіка майже рік. Ми маємо маленьку донечку. Життя кожного з нас – нічне жахіття. Це дійсно кошмарне нічне жахіття. Ми не знаємо, як почуваються наші рідні. Ми не знаємо, поранені вони чи ні. Ми хочемо, щоб світ знав про те, що наші військовополонені потребують того, щоб їх повернули додому. Нагадаю, акція «Поверніть героїв додому» відбувається щоп'ятниці в обласному центрі з серпня 2022 року після масового вбивства українських військовополонених в Оленівці 29 липня. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. У Хмельницькій області оголошено формування додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби, розповів на брифінгу начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Загальна ідея, що ці бригади мають бути сформовані з людей патріотично налаштованих, тих, які добровільно йдуть в лави Збройних сил України. Ви можете записатися в одну з 8 бригад. Всього таких 8 буде бригад, одна з них з поліції, інша – прикордонники – це залізний кордон, поліція – це бригада «Людь», Національна гвардія має 6 інших бригад. Штурмова бригада «Людь» буде повністю спрямована на оборону країни, говорить начальник головного управління Нацполіції області Руслан Герасимчук. У їхньому арсеналі буде знаходитись бронетехніка, БМП, БТР, а також спецавтомобілі «Козак», артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. У грошовому вигляді це буде і грошове забезпечення, а також додаткова грошова винагорода, яка буде видаватися в залежності від території несення служби. Основу прикордонної бригади будуть складати особи, які вже мають бойовий досвід, каже ректор Академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького Олександр Луцький. Було ініційовано створення саме бригади, яка розпочала своє формування «Сталевий кордон». Це, власне, буде у нас 15-й мобільний прикордонний загін. Його структура, вона подібна, як і всіх силових структурах. Це буде і механізовані підрозділи на броньованій техніці, це будуть артилерійські підрозділи, це будуть зенітно-ракетні підрозділи, будуть підрозділи аеророзвідки, які прийдуть певну підготовку, спроможні виконувати завдання як по посиленню державного кордону, так і безпосередньо по відновленню наших територій на сході та півдні нашої держави. За словами командира військової частини 3053 Національної гвардії України Богдана Богдана, Національна гвардія розпочала формування 6 штурмових бригад. Сергій Гамалій каже, аби записатися до обраного вами підрозділу, треба прийти у ЦНАП і обрати одну із 8 бригад. Перед вакцинацією від COVID-19 восьмирічного Сашка оглядає лікар-педіатр амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 2 Євгенія Суботіна. Опісля мати Сашка Тетяна Фесенко пише згоду на щеплення. Говорить, за усі вакцинації. На мою думку, хвороба набагато страшніша, ніж щеплення. І ми робимо абсолютно всі щеплення за графіком.
щеплень дитині, тому що це його здоров'я і це його захист. Жінка каже, не було вагань щодо вакцинації сина від коронавірусної інфекції. Що діти знаходяться в школах, вони оточені великою кількістю інших людей, які можуть принести цю інфекцію, і так само дитина може хворіти дуже важко. Ми знаємо про випадки дітей, які знаходилися на ШВЛ-ах, які мали потім великі проблеми зі здоров'ям. Трохи больно було, але потім різко стало вже не больно. Всього в амбулаторії є 40 доз вакцини від коронавірусу, каже педіатр Євгенія Суботіна. Сьогодні був приклад, одна дитина була в мене на щепленні. Це мама дуже відповідальна, вона така, що вона робить всі щеплення. Дитина є особливою, бо дитина є з бронхіальною астмою, але зараз вона контрольована і вона робить всі щеплення. Лікарка говорить, внутрішньопереміщені особи також звертаються до амбулаторії щодо вакцинації. У нас є багато. Є представники Харківської, Запорізької області, також Донецької, Луганської. І ми також щеплюємо їх від тих інфекцій за планом, які їм потрібні в їх віці. У Хмельницькій області рівень захворюваності на коронавірус наразі низький, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я Олександр Завроцький. Є вакцина для дітей від віку від 5 до 11 років. У нас вакцини достатньо. Хочу сказати, що вакцинація в 2022 році значно знизилась, темпи вакцинації порівняно з 2021. Ну, багато факторів. В тому числі війна, в тому числі, що COVID-22 року категорично відрізняється від COVID-21 року. Валерія Ковальчук, Тетяна Ворожцова, Суспільне новини, Хмельницький. У Божиківці двічі на тиждень від березня 2022 року приїжджає пересувна бригада «Укрпошти» та надає послуги. Всі послуги – торгівля, посилки, листи, паї, пенсія, субсидія, місцевий бюджет, газети. А ще поштарі привозять різний крам – продукти, мийні засоби і хліб. Хліб на майже 10 гривень дешевший, ніж у сільських крамницях, каже житель Божиківців Григорій Стащук. По 19 гривень, а магазин радом коло нас – 29 хліб. Є різниця? І це пішов конфлікт в цьому, от, що це вони збираються цього людей, щоб вони не їздили, не возили товарів, а щоб вони брали там товари в магазині. Приїжджається машина. От, зразу нападає на неї подавець, це щоб не пошта чи продуктовий магазин. О, то ти скажи, що ця пошта складає конкуренцію на твій товар. У сільських магазинах на камеру коментувати ситуацію не захотіли. Сказали, конкурентів не бояться. Територіальний менеджер поштового відділення Ірина Керевич каже, пересувна пошта для зручності клієнтів. Кожну вулицю, де люди похилого віку, які маломобільні, які не можуть рухатися, вони... Дівчата під'їжджають і забезпечують їм всім необхідним. Десь 52 кілометри сюди ми їдемо. Звільнена працівниця пошти Ольга Нарожна показує місце своєї колишньої роботи та каже, три працівники пошти тричі на тиждень в день працювали і тут, і розносили жителям двох сіл пенсії, газети, платіжки за світло і газ та на замовлення продукти. Тепер вона без роботи. Макарони, олію, да, вафлі ми з собою брали, ті пакети теж, і сніг, не сніг, то нікого не цікавило. Я не думаю, що їм вигодніше машину сюди посилати, трьох працівників оплачувати, бензин, це все, дороги, обслуговування машини, і ми тут сиділи на місці, і ніхто з нас мільйони тут не отримав. Віра Бялківська розповідає, відколи працює пересувна пошта, сплачувати за комірне їздить в місто. Я живу не по трасі, вони по трасі приїхали, коло кого стали, той заплатив за світло. Ні, я їду в гаражню, або в банку плачу, або на пошті плачу. А я собі приходила сюди, платила тут. Я хочу, щоб в нас була в селі пошта. Наталія Дмитришина каже, два тижні чекала свого грошового переказу. Мені перевод возили два тижні, хоча я живу біля асфальту і вони біля мене. Кожен раз їздять, але вони мене чомусь не знайшли за дві неділі. Де болото, вони не їдуть, бо їм туди не вигідно їхати, бо машина замаститься, чи там застрягне, чи ще щось. Але в нас пів села таких доріг. Ніхто не стояв на холоді, на морозі, не вичікував, коли буде та машина. Мені теж прийшла посилка, дзвонять, вийдіть на асфальт. Я відмовилася, вже було вечір, як я маю виходити на той асфальт, дощ йде і там чекати. Мати трьох дітей, Людмила Франесюк, каже, досі вважає себе працівницею пошти. І я працюю, можна сказати, ще й досі, тому що я в конкретній відпустці. Мені вересні потрібно було б виходити на роботу. То що? А повертатися я не маю куди. Сказали, що це не рентабельно, що буде зручніше, коли їздимо машина.
«Укрпошта» вже багато років не державна пошта, а акціонерне товариство. Тому мусять рахувати гроші, каже директор хмельницької філії Микола Громов. Ми не отримуємо додаткового фінансування, а маємо діяти як будь-який бізнес, тому ми вибираємо оптимальну систему обслуговування. За його словами, пересувні відділення – досвід багатьох розвинених країн, які перейняли в Україні. І він дозволяє економити гроші, бо стаціонарні відділення треба ремонтувати, опалювати, автоматизовувати. Щоправда, каже, не всюди. «Укрпошта» максимально автоматизує всі населені пункти з населенням більше 2000 чоловік. Де населення менше, працюватимуть пересувні бригади. Із його слів, проєкт цей загальноукраїнський і його реалізацію зупиняти не планують. Староста Божиківців каже, спробують дещо удосконалити надання послуг в селі. Одна людина буде залишатися в кабінеті старости, от, і там буде вже цей, здійснювати ті операції, які їм треба. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина. Хмельницька етнографиня Таїсія Стан показує, як по-святковому вдягти українську хустку. Розповідає про особливість такого зав'язування. Я тут зробила складки, тут зробила такий обручок скрученої, скрученого кінця. Один кінець звисає назад, а цей кінець наперед. За словами Таїсії Стан, українки носили хустки різного розміру і використовували техніку зав'язування залежно від віку та статку. Пов'язують дуже по-різному, і під підборіддям, на потилиці, і також на верхівці голови. По-різному. Є такі навіть у нас на Поділлі техніки, що зав'язувалися декілька хусток, щоб показати, яка багата жінка, яка вона, яка гарна. Приміряти автентичне українське вбрання хмельничани змогли в рамках фотопроєкту «Краса української хустки», який започаткували в грудні минулого року в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури та мистецтва. 7 грудня відзначають День української такої нашої хустки. Ми вирішили цей проект продовжити не лише один день в рік, а впродовж року. Люди приходять, цікавляться нашою українською культурою, традиціями, спадщиною. Одна з учасниць фотопроєкту, хмельничанка Валерія, приміряла кілька образів. Каже, для неї вдягти українське вбрання означає зануритися в історію і відчути зв'язок поколінь. Це можливість відчути зв'язок з родом, зв'язок поколінь. Споконвіку хустка ж вважалася жіночим оберігом, і тому, коли вдягаєш хустку, відчуваєш себе якось так по-особливому затишно, захищено. Із донькою Варварою прийшла на фотосесію хмельничанка Ірина Кирилова. Каже, образи створювали інтуїтивно, результатом залишилися задоволені. Ну так тепло дуже на душі, гарно, класно. Мені дуже подобається ця хусточка і ця вишиванка. Вона мені дуже подобається, дуже класно. Це третя фотосесія в рамках проєкту «Краса української хустки», розповіла його керівниця Валентина Марцонь. За її словами, зробити світлини в українському народному вбранні приходять діти і дорослі. Участь у проєкті безкоштовна, учасники приносять смаколики для українських воїнів. В організаторів проєкту є прикраси і автентичне вбрання, частину якого надали артисти Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Проект триватиме протягом року. Ми його зніматимемо все більше, зробимо календар дуже гарний. І на закінчення проекту планується великий фестиваль учасників та наших друзів. Адже нам є що показати, поділитися і досвідом, і концертною програмою, і танцювальною. Це буде класно. Дізнатися про наступну зйомку можна на офіційній сторінці обласного науково-методичного центру культури та мистецтва. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький. Дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.